Так, щоб такое вам виконати, я себе гляжу, тут заторможений Витюшкевич. Ну нічого. Значить, зараз пісня про маму. На вірш Геннадія Миколаївича Буравкіна «Дочекайся, матуля», герой пісні, весь час учився в університетах, в яких учельнях, весь час приїжджав до хати. Ну і думав, що мама доживе. Мама ж завжди чекає, коли син там от 30 до другої ночі вернеться з яких своїх танців, дискотек. Ось, а потім раптом мами не стало, і син вот так не договорив з мамою пісня. Пісня про це. Коли щастя тулить, ти затихну в журбі, я завсёды, матуля, вспоминаю тебе и несу як заклятие перед Богом вину, что тебе, моя мать, я покину одно. Ты мне родная самая, по душе по крови. Ты живи, моя мама, долго-долго живи. Ты мне родная самая, по душе по крови. Ты живи, моя мама, долго-долго живи. Сярод тлуму людського і в притишенім сні тісне серце тривога, як ти там без мене. Після розстані горки, переживши зиму, на батьковськім подворку знов тебе обдыму. Ты мне родная самая, по душе по крови. Ты живи, моя мама, долго-долго живи. Ты мне родная самая, по душе по крови. Ты живи, моя мама, долго-долго живи. Больше ніколи спокуси, зло мене не кране. Пред тобой повинюся, як ніколи раней. Ты мне родная самая, по душе по крови. Ты живи, моя мама, долго-долго живи. Ты мне родная самая, по душе по крови. Ты живи, моя мама. І тата, зараз особливо. Долго-долго живи. Ты живи, моя мама, долго-долго живи. Все, хто хочуть плакати, плачте. Дівчата і пацани так само. Ось така. Ласкаво дозволили у їхніх інтер'єрах виступити, тому що на ньому інтернет, ну якби трансляцію зробити немагчыма. І гэта може добре, тому що коли хтось із вас приїде, будете просто слухати зараз, як цудовно співають птушки. А сьогоднішній мой гость, який приїхав з сім'єю, сьогодні бачив і засторив у своїх історіях молодого оленя. Это Артем Лукьяненко з гурта Наві. Вони там у нас живуть, уже 34 тисяч не пройшов. Вигнати не можемо, але вельми весело проводимо час. І, ну і так творчо так само, тому що іменно Артем Лукьяненко був оператором кліпу, який називається «Життя – це сьогодні», і я йому вдячний за те, що ось так класно зроблена робота, чула, канальна. Я вельми радий, що цей кліп вийшов. Так що кліп так само, зараз модне слово, там, типа, популяризуйте, розширюйте, і так далі, і так далі, і так далі. Кольки нас, людці мої, 254, ставте лайк, Витюшкевича підтримати, трансляцію підтримаємо. Так, покольки вельми мало пісень було присвячено жінкам, а як каже Пют Павлов, який зайздростить моєї шаленої популярності і довголіттю артистичного, видите, це вельми важливо. І він каже, що Витюшкевича любить пані трошки в годах. Так, мене любить пані трошки в годах, і ще більше, ніж трошки в годах. Вельми такі у зрості пані, але ще так само на концерти приходять і молоденькі дівчатки, і дівчинки приходять з батьками, які слухають дитячі пісні. Тому можна сказати, що я скромний, легендарний, харизматичний, народний артист. І для вас, дорогі дівчата, жінки трошки в годах, всі люди,
планеты, Земля. Я хочу заспевать песню, яка называется «Пані трошки у годах» на вірш Григорія Івановича Бородуліна. Хіт, як сказав, ні, 100% хіт, як сказав би Едуард Ханов. Сигаретний туман опадає в кав'ярні, і конкретний роман крутить хитрий лихвяр. Пані трошки у годах, в очі биться в ліхтарні. Тут слугує туга, тут настрой господар. Пані трошки у годах, в очі биться в ліхтарні. Тут слугує туга, тут настрой господар. Щарки знову вядуть, захапляються плетки. Пані трошки у годах, і лихвяр не старий, і хмяляє лихвяр, і не лічить отсотки, і штурхається жарсть у людськім гушари, і хмяляє лихвяр, і не лічить отсотки, і штурхається жарсть у людськім гушари, як на шалях мовчить, і пяшота былая, здрада темних ночей, і спогада завей, і каменний камін соромливо палає, і втякає у спомін од обдымков далей, і каменний камін соромливо палає, і втякає у спомін од обдымков далей. Звикли всі до ахвяр, у нязвиклій ахвярні червоніць перестали сырые муры, а шукаться пришли безпробудной кавярни. Пані трошки у годах, ну и что, и лихвяр не старый, а шукаться пришли в безпробудной кавярни. Пані трошки у годах, і лихвяр не старий. Маму вже співали, маму вже співали. Зараз песня, якая песня? Хорошая песня была, правда? 100% хит, как сказал бы Эдуард Ханов. Так. Просят заспевать не свое. Что ж он, что? А Леон Артуровича песню здесь спевает простые. Простые словы, простые речи, хлеб на столе, полымя в печи. Это так просто, это так добро, як с головою залезть под ковдру. Простые словы, простые речи, простые словы, простые речи. Притінка всі зимовой порой в доме батьковским усё так знайомо. Есть чем согреться, есть где сховаться. У доме батьковским, у матчиной хате. Просто, это, видите, как раз таки про карантин эта песня. Простые словы, простые речи, простые словы, простые речи. И не памятаю, далее это не был мой куплет, там ось так. Ну, можно сказать, что я выконал. Так, вечеровые тени. Ну, вы, ребята, даете. Вечеровые тени плывут под окна. Поговорим под вечер, дня к вечеру, об вечеру. Хоть про то, что хутка весна. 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 Я давно я тобі не казав про весну, пробачаюся. Чуєш, ти со мною весною ночуєш. Не боишься, что я не засну. Не боишься, что я не засну. Не боишься, что я не засну. Усмехаешься в сне, и глядишься в воду, не боишься, что ночь не чака сойду, и не страшно до рання, и чакать и бояться вертання, и чакать и бояться вертання, и чакать и бояться вертання, и чакать и бояться вертання. Як давно я тобі не казав про весну, пробачайся, чуєш, ти со мною весною ночуєш,
Не боишься, что я не засну? Не боишься, что я не засну? Ось так не. Яшчэ одна песня на верш Міхала Непадыста. Яна таксама не моя, вот музыку написал все ж таки я, и она называется «Аргентинское танго». Вось сапраўды, я думаю, что вось гэты эмігрант з Аргентины, это был таки придуманный персонаж, каб, ну, як бы эту всю драматургію народного альбома трошки так, ну, так скажем, так поширить и географично, и, ну, вось такая новый сюжет, з'являецца чалавек з Аргентины. А оказывается, я на Падляшшы, на Беласточыне сустрэў сям'ю, дзе іхні бацька ці дзед, вот этих уже старых, таких 70-гадовых дзядуль, ён паміж першай і другой вайной вярнуўся з Аргентыны, таму што ён быў камуністам, і камуністаў тады пачалі шчыміць у Аргенціне, і ён вярнуўся. І вось так, такая гісторыя аргентынскае танго. Что вечер у клубе проходили танцы, приходили девки, збирались мальцы и танчили молчки до самого золку, а ранком изноўку на працу ішлі, а там, дзе дно, мне ўсё адно, ёсць толькі ты, ёсць толькі танго, твой дотык як ветер, твой позірк як студня. Дай мне напиться, я хочу пить аргентинское танго. Экзотичная клетка, понад вёской вируя, да затягивая нас у духмяную темру, у солодкую пастку, аксамитную бавну, на бездонное дно, а там, где дно, мне все одно, есть только ты, есть только там, кто ведет как ветер, твой позирк як студня. Дай мне напиться, я хочу пить, пить, пить. Дан Кішон, дорогие сябры, я рад, ведаеце, нават сам разгарачыўся і такі. А цяпер апладысменты, малайцы. Таня з Смародзіны написала «Малайчы, танчыну». Таксама трэба берагчы і прысвячаць ім песні. Таму не бубніце на сваіх любімых, каханых мужчын, а кажыце: ты залаты, ты мой орол, ты самы найлепшы орол. Што б ты не зрабіў, калі я буду тебе хваліць, ты пачнеш рабіць лепш. Бачыце, якая прыгожая тут вось як бы такая жанчына ляжыць, такая натхняе вас, спадзяюся, дарагія, хотел сказать, гости, ну, в принципе, гости чата и вось этого лайфу. У людей життя як золотое, у суседа Боїнг і Майбах, а моє життя зовсім не тоє, а моє життя ну просто жах. Я такий бідний, як той грош медний, я зовсім не крути, але мне тая, что мяне кахае, кажа, ты залаты. У суседа выдра молодая, а ён футра з норкі ёй купіў, а моя ніколі не пытае, з кім гуляў і колькі я прапіў. Я такі бедны, як той грош медны, я зусім не круты, але мне тое, што мяне кахае, кажа, ты залаты. Мой сусед пілу такую мае, што дубы ёй можна пілаваць, а моя ніколі не пытае, где я сегодня буду ночевать. Я такі бедный, як той грош медный, я зусім не крутый,
але мне тая, што мяне кахае, кажа, ты залаты. Ну і так далей, залатая. У мяне царыца, а другой такой нигде не взять. Як с такого счастья нет? Пица. С радости такой не заволять. Хотел сказать по озвучке, кому потребны диски после концерта, я подпишу. Ну, так что, ребята, я подпишу ваши виртуальные. Можно зайти там в iTunes, на Яндекс.Музыку и послухать это все. И можно ось таким способом так само артиста подтримать. Дякую. Бережите наших мужчин, потому что без вот этих половок женщинам вельми тяжко. Ось такая песня. Я на этом таким пригожим месцы, і яно дае сапраўды сілы шмат каму, і хочу, каб вось людзі, якія ведаюць, адчуваюць сябе жыхарамі Бярозаўкі, ганарыліся гэтым, жывучы па ўсім кутках свету, і прыязджалі сюды, і развівалі, як маглі, Бярозаўку, усім маім маім землякам, малой радзіне прысвячаецца. У нём и песня, и слава народу моего и земли. Могилою ворогам тесной не раз твои хвали были. Могилою ворогам тесной не раз твои хвали были. Ой, Нёман, ой, батька любимый, як солнце, як день дорогий, костями зяругал шаленый, усланы твои береги. Костями зяругал шаленый, усланы твои береги. А берег высокий и ровный, жарствяный и укрытый лозой. Не объешь ты, ограешь шаровно блакитною хвали своей. Не объешь ты, ограешь шаровно блакитною хвалей. 297, бачите? Трошки засталося до 300. Третий куплет не буду спевать, еще одну хорошую песню заспеваю. Viva la Белоруссия, Италия, Франция, да, Оксана, Фарби, Стіамо, Гуардармо, Фоль, Італія, чао! Бачите, навіть саме Італії. Тримайтеся, Італія, ми за вас так само тримаємо, ось, і хочемо, щоб у вас все було добре. Олесь аркуш глядіть, Олесь привітання Полоцку, Новополоцку, всім нашим сябрам і сябровкам. Ось так, що ще ми пишемо, дякую, давай ще, що, Стефан Еріксон, вам у ризі не сядіться? Так, спеціально для Стефана, який зараз на карантині, просто заточений у своїх апартаментах у центрі Риги, звучить песня «Голодного волка». Вышли все мои запасы, у Стефана запасы еще есть. Оно у меня одно, что ни мясо, ни килбасов, я не ел давно. Я не шкодный волк, я голодный волк, вы. Ён не шкодный волк, ён голодный волк. Пошкодуйте, не бараку, плачу як ягня. З'їв би я вала, собаку, з'їв би я коня. Я не шкодный волк, я голодный волк. Ён не шкодный волк, ён голодный волк. Зараз ви. Третий куплет антикризисный. Вот бачите, белорусы чему вот так спокойно ставятся до всего? Вот не паникеры, потому что это кризисом на протягу 86-й, ці, может быть, еще навіть ранее было столько, что уже люди стомились, некоторые не дожили просто физично. И вот, чтоб не было, им уже
ну, это так нудно займатися некою такою безпекою, а треба, ребята, треба все ж таки берегти себе і усіх остальних. Гола наша комора, опустел наш хлев, шлите ежу мне с замора, как не сприцянил, я бачу, у комментах пошли, я не шкодный волк, я голодный волк, ён не шкодный волк, кажуть у Москве, ён голодный волк, кажуть у Брюсселе, а народ, Стефан, залюляю, було залюляю, ребята, треба було підключатися раніше. Так, живите богато, и это значит, что быть здоровыми, берегчи себя, успехаться по магчимости. Я ведаю, что это у некоторых артистов есть хутары, а вельмі шмат людей просто живут у квартирах. И им зараз еще больше складано, потому что это непривычный свет існування своего себе в этой квартире, и он вставляет. Тому я хотел бы до их так само звернуться, ну просто, магчыма, этот концерт комусь одному, двум, трошки так, ну, настрой поменял, и вы забылись на то, что было месяц складано здесь у карантине. Тому мы вас любим. Кто хочет, приезжайте в Витюшки, невеликие компании, приймаємо спокойно. Я ще раз дякую за увагу, дякую за ось ці коменти і лайки, яких вельми шмат. Я навіть не чекав, що я такий любимий. Я думаю, що всі люблять тільки Вольського і Солодуху. А мене нікому, а ще й Наві всі люблять. А мене ніхто не любить, ніхто не хвалить. Я так хотел, бы меня кто-нибудь похвалил, сказал, ой, Шкевич, вы поставьте лайки и копеечку пришлите, там, как кажет Венедиктор, копеечку пришлите, а вас я баню. Это я так жартую. Дорогие сябры, хотел бы ну просто блявузгать, просто концерт, ну кому эти концерты надо? Поговори со мной, поговори, расскажи мне цікавую историю. Так ось, багаття, это не только гроши на карточке, там, Золотой Альфа, там, Беларусьбанк, а багаття это мама, тата, речка, Оленікова сьогодні Артемка Лук'яненко убачив. Багаття – це от сонце якось сідає. Багаття – це паскудний дощ, який ми так всі чекаємо. Ось багаття – це, магчыма, перехворіти, хто захворів зараз, і застатися живим. Це багаття. Ось, поділитися своєю плазмою, щоб остатні так само виживали. Ось, багаття – шмат. То, що самі собі придумуєте. Пробачте за те, що дуже шмат гэтых слов, может быть, непотребных, но тем не меньше, мне настрой. Я хотел великий дякую господару этой квартиры, сказать, он здесь там сховается, но тем не меньше, Валера, великий дякую тебе за то, что ты терпишь Витюшкевич уже тут уже 3 годину, потому что я приехал ранее. Вось, и хочу, как у тебя так само все было добро. Вось. Бывайте здоровы, живите богато. С вами был легендарный, харизматичный, скромный. И найлепше никто не хвалит. Артист. Бывайте здоровы, живите богато. А мы уже поедем додому, до хаты. Зеленые дубровы мы ночевать будем, и ваши ласки вовек не забудем. У вашей Господи широкое поле, нехай же на счастье цвете ваша доля. На речках на ваших бурлели кавуны, как плавали с криком гусей и карагоны, как жита у поле трубою велося, как сало у хаті кубулами вялося, что день у капусті, как плавала шкварка, да їй, коли треба, вялася і чарка. Я ще вам жадаю прибытку у хаті, немало, немного, что год по дитяті не буде і кривди, і яще і за тое, коли пошанцує, на год и подвое, дорогу ж мы знаем. Дай мне руку и пойдем. До вас я на мосте. И ездить мы будем до вас часто в гости. Эх, кто на дведы, эх, кто на родины, возить каравай по 2 по 8. Италия, Ноеви, Агурьяно, ricchezza salute. E ora partiamo e grazie per tutto. Montagne, fiumi attraverseremo. La vostra bontà noi mai scorderemo. Godete la vita serena, felice, mangiate la pizza. Не пам'ятаю Італії. Все, ребята, підтримати можете. Ніхто не має можливості, не підтримуйте. Бережіть себе, всім
Аревуар, до побачення, ваш легендарний скромний артист.